Российская Федерация намеревается отрезать Одессу полностью от поставок еды. Загалом заблоковане мореплавство в Чорному морі, фактично через військову агресію, через замінування моря російськими військами. Це, звичайно, завдає великої шкоди не лише Одесі, не лише Україні, фактично і світовій спільноті. Через продовольчу кризу. Звичайно, Одеса – портове місто, в якому порт відігравав роль хаба, певно. Є сухий порт, через який відбувається великий транзит на територію України, не тільки України, інших товарів. На сьогоднішній день велика кількість людей, пов'язаних з портом, з стівідорами, іншими логістичними компаніями, залишились без роботи. І це, звичайно, суттєво сказалося і на бюджеті міста, і на стані, власне кажучи, десятків тисяч мешканців. Ворог не залишив планів все-таки оточення, захоплення Одеси, оточення Одеси, тому ураження об'єктів інфраструктури, транспортної інфраструктури залишається його ціллю, а також психологічний тиск, тому що удари по цивільним об'єктам, такий масований ракетний обстріл, який відбувається на протязі останньої неділі, безумовно має на меті такий психологічний тиск, моральний тиск, щоб якимось чином послабити нашу оборону. Це перша складова, військова складова. Є дійсно те, що ви кажете, інша складова – це складова гуманітарна, це спроба поламати логістику як гуманітарної допомоги, так і евакуації людей цивільних, так і отримання допомоги, яка поступає до нас з західних країн, зокрема через Бессарабію.